Валерій проходив строкову службу, а потім брав участь в антитерористичній операції у складі 79-ї бригади. 25 лютого 22-го року прибув у підрозділ та разом з іншими резервістами став на захист Миколаєва. Штурмувала нас 108-ма новоросійська воздушно-десантна дивізія. Ну, ми все зробили для того, щоб зустріти так, як треба. Зустріли так, як треба, в принципі. Все в нас, втрат у нас майже не було, були легкі 300. Ми в чисте поле висадились у ніч, можна так сказати. Ну, розсередоточилися, виконали задачу, те, що ми нас навчали до цього, як правильно це все робити. Можна так сказати, що ми працювали засадними діями. Вони не розраховували на те, що там можуть бути люди, які розуміють, що робити. Наступ разом з іншими підрозділами Сил оборони стримували за межами Миколаєва з боку Кіровоградської траси, розповідає Валерій. Як мінімум там було 3 батальйони. Вони виходили в різні зусилля. Ну, ми потім вже там із документів, які знаходили, тому що були у нас там і карту ми знайшли їхню. І так можна, в принципі, сказати, що ми з Василем Васильовичем проїхали весь маршрут, як вони виходили на рубежі, тобі на штурмові. Ми зрозуміли, що там була, ну, до бригади там точно нас було. Після боїв за Миколаїв Валерій долучився до свого підрозділу, який виконував задачі на сході України. Наша бригада виконувала на той час завдання в Луганській області. Це було місто Сєвєродонецьк. Далі були такі завдання, як Заречне, там колодязі були ще там, ну, проміжуточні. Це Лиманський напрямок. Ставили завдання і ми зайшли туди, деблокували там ворога. 25 квітня 2022 року Валерія було поранено. Це був такий бій контактний, можна сказати, з ворогом. Також ми працювали там. Ми вже відійшли з Зарічного. Там таке село було Зарічне. Вийшли, ну, і зайшли в ліс, також працювали мілкими групами для того, щоб засадними діями, тому що там дуже, дуже велике кількість там було ворога і виконували такі дії збити ворогу, наступальні дії. Валерій – кавалер орденів за мужність 3-го та 2-го ступенів. Перший я отримав за Річне, а другий вже по прибуттю в підрозділ на Донецький напрямок за виконання там роботи своєї, був нагороджений чи представлений командуванням до другого. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.